Руїни, уламки, воронки від снарядів у землі – це автопортрет Росії, який вона малює там, де без неї панує нормальне життя. Росія стала синонімом терору і стане прикладом поразки та справедливого покарання. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Війна забрала життя ще одного мужнього захисника України. Сьогодні кременчужани попрощалися із військовим Ігорем Білошапкою, який загинув, виконуючи бойове завдання на Луганщині. Кожна війна несе за собою лише біль та страждання. Наміри наших псевдобратів були зрозумілі ще в далекому минулому – знищити, вбити, покалічити. Проте наші мужні українські військові цілодобово тримають оборону від російських орків, аби захистити свій народ та свою батьківщину. Серед таких відважних, героїчних чоловіків був Ігор Білошапка. Спочатку повномасштабного вторгнення військовий вирішив, що його призначення – захистити свою сім'ю від окупантів. Тривалий час військовий проходив навчання, аби зустріти ворогів підготовленим. Потім відправився на передову, де гідно себе проявив. Але 28 лютого, виконуючи бойове завдання на Луганщині, захисник України Ігор Білошапка загинув. Сьогодні ми в останній путь проважаємо солдата Білошапку Ігоря Олександровича. З лютого місяця він добровольно прийшов до військомату і був направлений в десантно-штурмову бригаду. Там він добре воював. Так сталося, що він 28 лютого в Луганській області біля населеного пункту Чернопопівка від осколкових поранень він загинув. Планів було багато, але всі ці плани забрала війна. Ігор Білошапка разом з родиною проживав у селі Крівущі. У міський палац культури прийшли усі, хто зміг, аби востаннє побачити загиблого героя. Саме в перших днів війни в селі Крівущі були організовано три блокпости. І на одному з блокпостів він ніс службу. Дуже порядна, позитивна родина. І для нашої громади це велика втрата і великий біль. Ігор був дуже хорошою людиною. Згадує свого загиблого знайомого Андрій. Дуже боляче втрачати таких світлих людей. Ми разом працювали на будівельній фірмі. Ігор був дуже хорошою людиною. Добрим був, дуже добрим. Знаю, що він без тямки від дружини, дітей, їх дуже любив, вони його також. А останній раз, коли я хотів з ним зв'язатися, це на його день народження, 6 числа, відписав йому, дивлюсь, не відписує мені чоловік, ну, думаю, може зайнятий чимось. Через кілька днів я знав, що він загинув. Боляче втрачати гарних друзів. Поховали захисника України Ігоря Білошапку на кладовищі села Кривущі. Вічна слава та пам'ять загиблому герою. Валерія Лисенко, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Майже щодня Україна піддається масованим ракетним обстрілам із боку ворога. Ніхто не знає, куди ж прилетить наступного разу. Тому варто потурбуватись про резервні способи опалення вже зараз. Партнери Кременчука передали місту мобільну котельню. Детальніше – далі. Шведська бізнес-асоціація – це громадська спілка, яка вже неодноразово надавала допомогу нашому місту. Цього разу вона передала Кременчуку мобільну котельню, яка працює на дизелі. Народний депутат Юрій Шаповалов наголошує, що в сучасних реаліях неабияк важливо мати план «Б» на випадок масштабних обстрілів чи пошкодження інфраструктури. Це забезпечить подачу тепла в оселі кременчужан за будь-яких обставин. В умовах війни ми розуміємо, що нам потрібне резервне опалення. Якраз оця котельна і буде частиною резервного опалення для міста. В випадку, якщо, не дай Бог, знову буде обстріл, ми будемо мати можливість опалювати місто. Ця мобільна котельня може забезпечити теплом 29 будинків, 2 заклади дошкільної освіти та 1 лікувальний заклад. Такий спосіб опалення є своєрідною подушкою безпеки для містян. Перевага цієї мобільної котельні – те, що в разі необхідності ми зможемо її перемістити в будь-який мікрорайон міста. Буквально кілька днів налаштування ця система зможе працювати у визначеному місці. Дякуємо нашим партнерам за підтримку, за допомогу, за те, що вони роблять Україну дійсно незламною. Нагадаємо, що використання пересувних котелень – це ефективний і економічний спосіб виробництва теплової енергії. Їх застосовують для опалення об'єктів при поломці основного джерела. А це наразі дуже актуально для всіх українців, враховуючи постійні ракетні обстріли. Дякуємо партнерам за допомогу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. –
13 березня студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського вийшли на очне навчання. Завдяки чому це стало можливим та враження студентів від повернення в аудиторії – дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні вранці студенти Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського повернулися на очне навчання. Це стало можливим завдяки гарним погодним умовам та потужності облаштованого укриття в університеті. Також можливість організації навчання в очному режимі пов'язана зі зменшенням контингенту студентів після зимового випуску магістрів та з направленням студентів старших курсів на практику. Головна мета – це покращити рівень підготовки, тому що якось це головне. А підставами для цього стало те, що ми завжди хотіли так би навчатися. Єдине, що тепер в зв'язку з тим, що магістри зимою випустились і старші курси пішли на практику, у нас тепер завдяки розкладу, як і планувалось нами на початку навчального року, ми виводимо студентів всіх решту на очну форму навчання. Зважаючи на бойові дії в Україні, на початку навчального року очно проводили лише лабораторні практикуми на стаціонарному обладнанні. Тоді, як на сьогодні, в університеті є можливість убезпечити учасників освітнього процесу, коригуючи їхню кількість з місткістю сертифікованих укриттів. Сподіваємось, що, скажімо, погода, тобто температура зовнішня і наші Збройні Сили дадуть можливість нашим студентам займатися. Тому що, звичайно, і нам хотілося б, щоб заняття всі йшли очно, тут є і якість навчання, і соціалізація, про яку ви перед цим говорили. Тобто, певна подія пожовлення життя університету. Переважна більшість студентів Кременчуцького національного університету імені Остроградського раді виходу на очне навчання. Адже є можливість живого спілкування з одногрупниками та викладачами, а також краще засвоюється матеріал. Я бачу, студенти раді. Сидять на парах, правда, чуть-чуть такі, не дуже готові. Ну, в принципі, всі, можна сказати, задоволені з виходом на очне навчання. Сидиш вживу, спілкуєшся з викладачем, більш все зрозуміло. Ну, в принципі, так навчання буде йти краще. Можна спілкуватися з одногрупниками та з іншими людьми. Не сидіти вдома, з переваг, контакт з преподавателем, можна щось більше вивчити, мабуть. Я поступив на второй курс, і все время у нас було дистанційне навчання, і дуже непривично виходити в інститут. Тяжело було рано вставати, але в цілому пара перша пройшла нормально. Да, ну хоча б вчити хоч щось буду, от в чому плюс. Тут я сиджу вдома, нічого не роблю. Тут хоча б хоч якусь інформацію отримую. Марія Бердаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Українцям радять перевірити закордонні паспорти після того, як частину документів, які були видані в Україні, визнали недійсними через помилки в транслітерації. Усі деталі вже за мить. У лютому 2023 року в системі оформлення біометричних паспортних документів відбулося оновлення програмного забезпечення. Після цього було приведено до одного зразка транслітерацію усіх документів, що посвідчують особу – закордонний паспорт та ID-картка. Відтепер ім'я та прізвище людини мають бути написані латиницею однаково, як у закордонному паспорті, так і в ID-картці. У разі різної транслітерації у паспорті для виїзду за кордон та ID-картці дійсним визнається останній оформлений документ. На прикладі Юлії Гречки. Якщо Юлія оформила спочатку ID-карту, а пізніше закордонний паспорт і транслітерація відрізняється від ID-карти, дійсним визнається закордонний паспорт. А Юлія має подати ID-карту на обмін протягом місяця з дня оформлення закордонного паспорта. Якщо вона цього не зробить, через місяць її паспорт громадянина України в формі ID-карти автоматично визнається недійсним. Аби перевірити, чи в порядку ваші документи, зайдіть на сайт Державної міграційної служби. Там у вкладці «Перевірка недійсних документів» ви зрозумієте, чи потрібно вам оновити свої документи. Перевірка недійсних документів. Обираємо документ, який ви хочете перевірити, паспорт громадянина України, вводимо серію номер. Mm-hmm.
паспорт, якщо такий запис, значить з паспортом все нормально, він дійсний і все нормально. Якщо червоний напис з'являється, ваш паспорт недійсний, то це вже необхідно звернутися до нас для обміну. Насамперед, просто звірте, чи транслітерація імені та прізвища на обох документах однакова. У разі розбіжностей зверніться до підрозділів міграційної служби, ЦНАПу або паспортного сервісу. Необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, попередньо записавшись. Для необхідні документи для оформлення паспорта потрібний паспорт громадянина України, код ідентифікаційний, наявні за кордоном паспорта і квитанцію про сплату. Анна Литвин, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини. Зірка телесеріалу «Пес» Михайло Жонін зустрівся у Кременчуці з шанувальниками власного таланту. Завдяки харизмі актора в образі капітана Гнізділова на потреби ЗСУ вдалося зібрати 58 172 гривні. Детально про благодійний ярмарок та спілкування з улюбленим актором – далі. Пройдемо, пожалуйста. Давай, я на водительський, ти на паспорт, а ти на воєнний білет. Так точно, будучи збушні. Що ти це робиш? От як це? Казак, давай, що, казунь. Можна подумати. Ну, покажи кулаками, скажи. Покажи, пан боялся. Можна з вами сфоткатися? Можна, я з вами. Дякую, а хто фотка? Я. Зараз я поправлю. Саме так жваво та весело спілкувався актор театру та кіно Михайло Жонін з кременчужанами у цей суботній день у ТРК «Галактика». В образі капітана Гнізділова актор побував у двох десятках українських міст з благодійним ярмарком. Гроші, зібрані під час благодійного туру, спрямовують на допомогу ЗСУ. Як інакше? Війна поділила цей світ на два табори. У когось є війна, у когось нема. У мене є війна. Я не там, то я тут буду робити. І кожен свідомий українець повинен лягати з думкою, а що я зробив сьогодні для наших хлопців. Люди стремляться, напевно, що до перемоги, так? І допомагають всім, чим можуть. Навіть коли не купують, просто підходять і донатять. Ну, ми за це дуже вдячні. Кумедний капітан Гнізділов у телесеріалі «Пес» – найяскравіша роль Михайла Жоніна. Я побачила цього актора ще у серіалі «Пес». Це, можна сказати, мій найулюбленіший серіал. Я дуже давно дивлюся «Пес» та мені дуже подобається. А стосунки з псом на знімальному майданчику у Михайла були непрості. Я люблю собак, я обожнюю собак, я собачник, це нормально. Але ж ну, йому потрібно було мене там цапати, то хапав мене так до крові. Я серйозно кажу, до крові, то кінолог Віталік, мій дуже хороший друг, уже бачиш, що він там вже тихо-тихо летить на майданчик, тихо-тихо-тихо. Да. А так поза кадром йди ще тихо. У Кременчуці бажаючих отримати автограф зірки та сфотографуватися з капітаном Гнізділовим було дуже багато. Таке відчуття, що щось мене знімає. Нема у вас такого враження? Ні. А мене є. Що, козак? Автограф можна? Можна. На чому? На лобі тобі написав? Звісно. Ні, на лобі я не даю. Можна, будь ласка, на копчі? Прямо ось тут. Воно буде погано видно. Ні, буде видно. Особливо раділи від спілкування з актором діти та підлітки. Мені дуже подобається його роль у фільмі. Я обожнюю Гнізділова. Це дуже кумедний актор. Я дуже задоволений, що прийшов. Я прям улипка не злазить з моєї фізіономії. Я також люблю дуже цього актора і тому прийшов, захотів сфоткатися і купити у нього безділушки. Я дуже рада, що мій улюблений актор приїхав до нашого міста. Ну, це будуть незабутні враження. Він допомагає нашим ЗСУ, це дуже добре. На благодійному ярмарку можна було придбати на згадку фото з актором, брелки, підвіски, браслети, вишиванки, футболки. За день у Кременчуці, завдяки небайдужості городян та харизмі Михайла Жоніна, вдалося зібрати понад 58 тисяч гривень. Сама ж ідея такого благодійного марафону зародилася неподалік, у сусідній Кіровоградській області. Місто Смоліна, Кіровоградська область. Вперше там Михайло пройшов по ярмарках і збирали вони їжу хлопцям на допомогу. А потім Михайло каже, я готов. Якщо я можу бути корисним хлопцям, то я готов на все. Приємно, да, що мого друга так поважають, до нього такі черги стоять. Ми дуже прагнемо до перемоги, тому
Я цим пишаюся. І спеціально для кримчанських новин щось побажаєте? Перемоги нам і мирного неба. Все буде Україна. Вікторія Пальчик, Віктор Петров, Кримчуцькі новини. Сьогодні Кременчук відзначає день народження нашого земляка, великого українського педагога та поета Антона Макаренка. З цієї нагоди провели екскурсію в музеї Антона Макаренка. Більше про це дізнайтесь у сюжеті. 13 березня на цей світ з'явилася видатна людина, яка стала засновником педагогіки на теренах України. Антон Макаренко роками працював над системою колективного дитячо-підліткового виховання та здобув досвід органічного поєднання навчання з продуктивною працею. Сьогодні, з нагоди річниці дня народження, у музеї Антона Семеновича Макаренка провели екскурсію для тих, хто прагнув більше дізнатися про життя видатного педагога. Сьогодні у нас в музеї свято. Саме сьогодні, 13 березня, відбувається 135-річчя від дня народження видатного педагога, земляка Антона Семеновича Макаренка. Всі його вихованці стали достойними людьми, достойними звання людина. Кременчужани були раді побувати у музеї та дізнатися багато нового про життя Антона Макаренка. Їм дуже сподобалося, бо багато чого із життя Антона Семеновича вони не знали. Їм дуже сподобалася меморіальна кімната батьків Антона Семеновича, як жили батьки того часу, яке виховання було в колонії та комуні, як Антон Семенович виховував дітей. Завдяки Антону Семеновичу багато дослідників і досі займаються питанням успішної освіти і виховання підростаючого покоління. Навіть наші майбутні вчителі навчаються в коледжі, названому на честь великого педагога. Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. З нагоди 160-ї річниці з дня народження українського академіка Володимира Вернадського у Кременчуці відбулась краєзнавча експедиція. Під час зустрічі кременчужани дізнались біографію вченого та вшанували пам'ять видатного українця. Детальніше вже за мить. 160 років тому, 12 березня, народився український академік Володимир Вернадський. Український вчений був людиною багатьох інтересів. Вражаючи гострий розум, здатність по-новому поглянути на звичні речі і жага до знань дозволили йому досягти успіхів у безлічі різних сфер. Його наукові праці до цього дня є фундаментальними, оскільки він на десятиліття випередив свій час і залишив свій неоцінений вклад у розвиток науки. З нагоди річниці з дня народження Володимира Вернадського у Кременчуці відбулась краєзнавча експедиція до пам'ятника вченому. 12 березня 1863 року народився Володимир Іванович Вернадський. І зараз ми прийшли вшанувати пам'ять саме цьому відомому українському науковцю, який дуже багато зробив для України. Він займався розробкою ґрунту, приїздив саме до Кременчука, і тому ми повинні вшановувати цього відомого українського науковця. Відвідувачі краєзнавчої експедиції дізналися біографію, наукові дослідження та цікаві історії життя українського академіка. Постать Володимира Івановича Вернадського сама по собі визначна для України. Він як був першим президентом Академії наук і до того ж відвідував наше місто і працював в ньому. Цікаве те, що Кременчук дуже сподобався Вернадському під час його візиту у наше місто, і це він відзначав у своїх особистих записах. Кременчужани залишились в захваті від отриманих знань про видатного українського діяча. Я дуже люблю міські екскурсії, тому на будь-який заклик наших бібліотекарів приходити, пізнавати щось нове, навіть того, що не знаю, тому що я народилася не в Кременчуці. І мені дуже цікаво, я дуже їм вдячна за такі цікаві заходи, які вони проводять. Протягом життя Вернадський написав понад 400 наукових робіт в різних наукових сферах. Він також став одним із засновників Української академії наук та творцем Національної бібліотеки Української держави. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Цієї суботи у Кременчуці відбувся чемпіонат міста з тхеквондо. Про учасників, їхні плани та які подарунки отримали спортсмени – далі у сюжеті. Більше 90 спортсменів цієї суботи продемонстрували свої навички боротьби на чемпіонаті міста з тхеквондо. Всього було представлено 5 вікових категорій – діти віком від 8 до 18 років. У змаганні брали участь 10 спортсменів-переселенців з різних куточків країни, які зараз тренуються у Кременчуці. Ми вчергово проводимо змагання з тхеквондо, чемпіонат міста Кременчука.
Завдяки ЗСУ ми маємо змогу його провести вже зі світлом, а не як минулий раз ми на генераторах проводили. Взагалі ми маємо в повному обсязі спокійно проводити змагання. У нас десь приблизно 90-100 учасників. Всі учасники, незалежно від зайнятих місць, отримують коштовні подарунки, солодкі подарунки від наших постійних партнерів. Це вже другий чемпіонат, який проходить у Кременчуці у період війни. Завдяки ЗСУ цього разу учасники змагалися зі світлом та у відповідних умовах. Це наші другі змагання за період повномасштабної війни. І вже на цих змаганнях, на відміну від попередніх, два рази більше учасників змагань. Діти також беруть участь не тільки з Кременчука, у нас дуже багато приїжджих, тобто є і біженці, і просто приїжджі. Тимур вже тривалий час займається тхе-квондо. Йому до вподоби цей вид спорту і він прагне досягти більшого. Хлопчик приїхав до Кременчука з Харкова і продовжує займатися у нашому місті. Мені подобається цей вид спорту. То, що тут можна як гратися, там виїхати. Степан радий, що почав займатися тхе-квондо і брати участь у змаганнях. В майбутньому спортсмен планує виграти чемпіонат України з тхе-квондо. Мені подобається цей спорт, він хороший. Можна оборонятися хорошо, виграти чемпіонат України, потім поїхати на міра. Змагалося за перемогу у чемпіонаті чимало дівчат. Софія вирішила освоїти тхе-квондо, аби мати змогу захистити себе. Але згодом вона дійсно полюбила цей вид спорту і хоче займатися і далі. Для самооборони захотілося піти на якісь тренування. Колектив і просто подобається, що я можу себе захистити в будь-який час. Я сподіваюся, що мене не поб'ють дуже сильно. Тхе-квондо продовжує розвиватися у Кременчуці і незабаром у місті з'явиться нова зала для занять та тренувань. Десь приблизно через 2 місяці плануємо відкрити новий сучасний зал у центрі міста з ремонтом та всім необхідним для спортсменів. Кожен учасник по завершенню чемпіонату отримав приємні подарунки, а переможці – свої заслужені нагороди. Також спортсменам-переселенцям вручили презенти від корейської марки «Дайдо». Дар'я Кимець, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Україна досягла найбільшої національної єдності у своїй історії. Україна об'єднала світ. Українці надихають сотні інших народів тим, як захищають свою державу та свободу. Слава Україні!